Майже до чужого штрафного майданчика Пауло Дзанетті грає за Сандро Розіною. Розіна віддає іще далі. І от так у нас пробуває Нікола Омарузо. На швидка ката. Юрген Самуель віддає зараз м'яч на фланг. Ну, він так затримується поблизу штрафного майданчика Інтера. Сандро Розіна, лідер. Торо розхитав. Розхитав двох своїх опікунів і пробив лівою ногою. Ну що, два удари протягом однієї хвилини. Помітив зараз Крістіана Ківу, віддав точно на румунського лівого крайнього, той подає. І Ді Лоретто відбиває добивання, отак удар в темп, що називається, в повітрі пробував. Златан Ібрагімович і Матео Серені на місці. Проста комбінація. Ібрагімовича от тут забули, трохи забули, і принаймні не встигав Дзанетті завадити ударити. І Ібрагімович вирішив дати на виконання. Омарузо. Подача з флангу, і от зараз Роландо Б'янкі, випереджаючи центрального захисника Інтера, пробував головою, і так тягнувся до м'яча, завис в повітрі. У нас високий центр-форвард, у нього 90-й номер на футболці, а подавав Пізано. Марко Пізано, криті. Ще. М'яч у Торо. Пізано! Праворуч. Майкон, Адріану. Хавєр Дзанетті. Хавєр Дзанетті, ну там вже декілька суперників проти нього. Все одно розбирається класно. Пас в штрафний майданчик. Манчіні. Манчіні простріл! І м'яч влітає в ворота. Автогол. Це ж треба. Другий раз поспіль Торо організовує м'яч у власні ворота. Ді Лоретто забив в Калабрії. Ну зараз після дуже різкого, сильного прострілу Манчіні. Хто в нас зрізає у власні ворота м'яч? Хоча, зрозуміло, треба відзначати вміння Амантіно. І отут пас. Подивимося, який класний зробив Адріано. Манчіні взагалі забули. От Пізано втратив футболіста. І сам же ж він, намагаючись виправитись, намагаючись вибити м'яч на кутовий, бідолашний Пізано, від його ноги м'яч полетів у ворот, тому це автогол. Пізано 1-0 на користь Інтера. Всередині першого тайму у нас команда Жозе Моріньо відкриває рахунок. Ну, тут точно провалилися на фланзі. На фланзі оборони, тому що забули взагалі про Амантіно Манчіні. Манчіні, Камб'ясо, Адріано, і полетіла контратака інтерівська. Причому дуже перспективно, подивіться, тут навіть маленька перевага, я здається. Ну, 3 в 3. Йде контратака. Майкон! І який гол! Майкон 2-0. Два м'ячі буквально за півтори хвилини організовує чемпіон. І такі м'ячі, звісно, дуже важко відбити. Фантастично за виконанням. Майкон, Пізано. Ну, а зараз перша контратака, класична контратака. І знову є результат. Ви подивіться, яка зразкова просто ефективність на старті матчу у Інтернаціонал. Ну, ніяких претензій до захисту, тим більше до голкіпера. Був з-під суперників і пробив якраз в минулому турі, в другому турі виходив на заміну. В другому таймі ще одна атака дуже гостра. Швидкісна у третього голкіпера у 2006 році. І точно переважна більшість вболівальників вважали, що вже Удінезе Наполі, там рахунок і в Генуї, і в Удіне. Рахунок поки що забитим м'ячам не відкрите. Ібрагімович дуже гостро атакує, б'є по центру. Тобто б'є в ворота, вирішив, що повірить Серені в те, що він буде вже віддавати передачу. По верхній дев'ятки перший кутовий у Торо. Перший кутовий у Торо після перерви на шостій хвилині. Подача. Ну от верхової переваги, вагомої верхової переваги, значної, як хочете, у високих футболістів атаки Торо ми не бачимо. Ну, тому що Інтер визначається і вмінням, і висотою своїх захисників. От подивіться, як контратака. Ібрагімович має завершувати, і він це робить. 51-ша хвилина, Златан Ібрагімович, 3-0. І команда Жозе Моріньо, тричі, 4 удари в площину, третій гол. Третій гол. Ну, правда, тут ще треба згадати удари Ібрагімовича попередні. Ну, він перед цим двічі влучав в штрафний майданчик, оголила тили і відразу ж була покарана. Відразу ось чемпіонська
ознака, яка будь-який маленький хіб, маленький шанс, який дає суперник, чемпіон використовує. Ну, подивіться, в три дотики все було зроблено, якщо говорити з середини поля. Манчині дуже зручну передачу кинув на хід, в ноги, м'яку. Златан Ібрагімович двома дотиками справився з м'ячем, третім дотиком ударив повз Матео Серені. Пригальмували зараз позиційно, атакують футболісти Інтера, але без помилок. Вже на ударній позиції Адріану в ближній кут. Ближній кут. Удар в ворота. Жуліо Сезар. М'яч перед голкіпером Інтера. Ні, пробував нас австрійський новачок. Юрген Самуель викручує м'яч лівою ногою. Палермо виграє з рахунком 2-0 у Дженуа. Матчі Лече-Сієна, вибачте, Сампдорія-Києво. Рахунок 1-1. Простріл, м'яч літає в ворота. М'яч літає в ворота. І Торо принаймні забиває перший гол за 2 роки в ворота Жуліо Сезара. І робиться Елвіса Бруска. Послаблена була увага, напевно, в центрі оборони. Пас віддає Юрген Самуель. І програє у нас, випускаючи Абрускато, Крістіан Ківу. Перший гол Абрускато, ну, він грав тільки 25 хвилин попередньому. Зламати повністю футболіста. Амарузо. Юрген Самуель. І ще один гострий пас, удар головою, як технічно зараз у нас після передачі 24-річного австрійця пробуває, хтось з гравців атаки, хто це був, дивимося. Знову ліва нога Самуеля працює, і так з 12 метрів, але як же гостро у нас ударив партнер Самуеля. Це Роландо Б'янкі до штрафного майданчика, Анджело Агбона, потужний 20-річний новачок, перекладена виручає Інтер. Знову пробивають з повітря футболісти Торіно. І ще удар! Жуліо Сезар з останніх сил вибиває м'яч на кутовий. Ну що, рано почала вже готуватися до наступного матчу команди Мауріння. Рано вона виграла. Зараз можна показати повтор, це і робить у нас режисер Юрген Самуель. І не видно знову. Це точно не Амарузо, це Елвіс Абрускато. Абрускато ледь-ледь не... Забусилося в першому 3 ворота Торіно. І це друга перемога Жозе в чемпіонаті Італії.